найважливіша традиція старого нового року. Так. Так. Отже, давай, давай. Наряджати ялинку. Наряджати ялинку. Ні, це ж старий новий. Я дуже хочу, щоб ця людина виконала. Давай. Давай. Цивати будинки. Засівати будинки? От це правильно, рішення неправильне. Так. Почекай, почекай, як звуть тебе? Роман, друзі, це яскравий приклад. Роман тричі приймає участь у нашому сьогоднішньому розіграші. І на третій раз йому таки пощастило. Давайте поаплодуємо цьому хлопцю. А також повручаємо йому цей ігровий комплект. Міша, мама ще пружинка. Для тебе не розпочати. Міша, волшебна палець. Будь ласка, альтернативну версію найважливіша традиція старого нового року. Як ви вважаєте, що це нового? Чорний квадрат з імпровізації. Якщо вам сподобалось, будь ласка, зааплодуйте. З наступаючи вас новим роком. Будьте між двома дзвіницями у серці Києва та будьте щасливі. Ми бажаємо вам щастя у наступному році. Бувайте! Не забувайте імпровізувати. До побачення. Фэнтези, магия, Володя... Миша по Майдану гуляет. Миша по Майдану гуляет. И шарик в зубах держит, да? И шарик в зубах держит. Темно тут.